Доброго дня, з вами громадянин UA, в студії Андрій Глухенький. І сьогодні ми будемо говорити про громадянську позицію, про громадянське суспільство, що таке взагалі наше суспільство з точки зору людини, яка давно займається, скажімо так, боротьбою і побудовою громадянського суспільства в Україні. Представлю свого гостя. У мене в гостях Андрій Пастушенко, відомий як Андрій Сивий. В багатьох колах позивний Андрій Сивий. Вітаю в нашій студії. Доброго. Ну, тобто ви людина, чому я так представляю, ви людина, яка дуже давно займається питаннями якраз боротьби за громадянські права, боротьби за встановлення України такої, якою вона, здавалось би, повинна була бути з 90-х років, але, на жаль, не так сталося, як гадалося. І тому, відповідно, я хотів би відразу спитати, що вас взагалі спонукало почати цю боротьбу, долучитись до цієї боротьби? Ну, дивіться, Україна і український народ висказав, прийняв своє рішення на референдумі 1991 року, в грудні місяці, висказавши за незалежність. От. Я, як маленька крапелька народу, маю бути відповідальним. І я, той, хто прислухається до свого народу, хто живе його потребами, той має йти разом. Не буває такого, щоб оця вода, коли її вилиш, одна краплина не йшла разом зі струмком. А я завжди був відповідальним перед своїм народом. І розумієш, в кожної людини є така от дуже серйозна, така незборима сила зов його крові, зов племені. Це можна сказати, сила от духу. Сила духу. Так от кожного українця живе от всередині сила українського духу. От. І вона в когось просипається раніше, в когось пізніше, але вона все одно є, в кожного вона є. Так от я собі бачу свою задачу і таке завдання і своїх побратимів зробити все, щоб у кожного українця, щоб у кожної людини оцей дух проснувся як можна скоріше. Тобто ви будете просто цей дух? Так, пробую. З приводу, наша програма називається «Громадянин UA», так? Тобто розуміння громадянина для вас. Хто такий громадянин? Ой, це дуже широке питання. Є купа різних визначень. Так. І Вікіпедія, і філософія, і всі визначають. Але для вас персонально, ось суб'єктивна ваша точка зору на це питання. Для мене персонально це бути, якраз, от як я сказав, бути відповідальним за свій народ, за свою країну, за своє суспільство. Бути відповідальним перед світом за своє племя, от, і бути відповідальним перед своїм племенем за свої особисті дії. Тобто це відповідальність? Це відповідальність. Це перш за все відповідальність. Дивіться, Андрію, ви, в принципі, ось з тих часів, коли це стало, так би мовити, важливим, боролись, так? І долучились ось останні події в Україні, я маю на увазі війна, ви теж воювали, 93-я бригада, аеропорт, ви там були поранені. А наскільки світогляд у вас змінювався за ці роки? Знаєте, світогляд він практично не змінюється. Людина тільки народжується і дивиться на світ, вона його пізнає. Вона радикально якось з одної сторони в другу, хоча ми знаємо багато прикладів людей, в яких міняється на протилежне. Взагалі, от в правильних людей, в них світогляд не змінюється. Він може тільки укріплюватися от перед по факту якихось подій, яких так чи іначе ти приймав участь, от, під фактом свого досвіду, який ти отримуєш на процесі життя. Тобто, да, можуть мінятися якісь тактичні, скажімо так, погляди, але ота зірочка, оці, да, що треба, до якої ти йдеш, вона змінюватися не може.
Не можу не спитати, дивіться, у мене просто відразу асоціація виникає. Я згадую дисидентів, людей, які дуже багато потерпіли за Україну свого часу. Так? Вони були дуже послідовними. Їх не зламали ні табори, ні важка доля, ні те, що їх стигматизували в суспільстві в радянському того часу. Вони були дійсно, як ви кажете, послідовними. Вони йшли до своєї мети до кінця. Більшості з них вже, на жаль, з нами немає зараз. Як ви оцінюєте нове покоління? Тобто українців, наскільки ми послідовні зараз лишились? Знаєте, про послідовність, от дуже одну величезну помилку зробили ці люди. Вони практично не залишили собі учнів. Розумієте, от кожен вчитель, кожен сенсей, якби він собі залишає свого приємника. От ці люди залишили дуже багато свого надбання, своїх праць, своїх проєктів. Вони писали, якими вони бачать Україну, державу. І зараз все десь зберігається в якихось архівах під таким слоєм пилюки. От. Але от, подивіться, помер Левко Григорович. Після нього немає конкретної людини, яка продовжувала ці. Помер Лупеніс, теж немає такої людини. Я не знаю, дуже багато їхнього надбання уходить в історію. Уходить в нікуди практично, в нікуди уходить, тому що конкретних продовжувачів, яким би вони сказали, от ти маєш продовжувати мою дорогу, ти маєш іти далі, я от дойду скільки зможу, а потім ляжу відпочити, піду в прах. А ти маєш іти далі. Тобто... А потім візьмеш свого учня і пошлеш його ще далі. Це є прогрес і в духовному, і в усіх розуміння. Це є прогрес. І от бачите, так сталося, чому не сталася Україна такою, якою мріялась в Миколи Руденка, там в мріях Левка Григоровича Лук'яненка, в дяді Толі Лупеноса, чому не сталася такою країна? Тому що по великому рахунку, коли Україна стала незалежною, ці люди прекрасно розуміли свою місію, свою важливість для українського суспільства. І вони сиділи і чекали, поки їх запросять, скажуть, давайте розкажіть нам, як от ви бачили, як ви мріяли, яку країну ми... Їх ніхто б не попросив. Туди побігли всі, хто, розумієте, завжди до влади біжать ті, хто хоче там щось взяти. Ці люди, які мали дати, щось дати, вони туди просто, їх туди ніхто не покликав. А вони в силу своєї, скажімо так, можливо, занадто скромності, можливо, від почуття гідності, що я не можу зломитися, як, вибачте, свиня до корита, там бігти всіх розтовкувати. Вони туди не прийшли. Тобто негативна селекція відбулася у владі? Відбулася негативна селекція. От є такий, навіть термін такий, ви дуже правильно сказали, негативна селекція. Тому що кожен якби приближує до себе людей, які, на його думку, слабші за нього, розумієш? І чи вони бояться, що їх посунуть, що вони будуть виглядати на фоні своїх більш сильних, таких розумніших, талановитіших учнів, будуть виглядати нікчемними. Я не знаю, але я вважаю навпаки, вчитель має гордитися своїм учням, своїм тим, що він зробив, свою, як художник гордиться своєю картиною, розумієте? Але в нас це не відбулося. Громадянське суспільство, повертаючись до цієї теми. На ваш погляд, що чи хто стоїть на заваді ось розбудови повноцінного громадянського суспільства, де якраз от відповідальність – це основна ознака громадянина України? Та ніхто і ніщо не стоїть, ви знаєте, зараз якось так виходить, що кожен сам себе тримає, не пускає до цього. Не стоїть нічого на заваді. Ми маємо стати, кожен має стати відповідальним членом цього суспільства, відповідальним громадянином. От.
і розуміти, що він в першу чергу має щось зробити для своєї сім'ї, для свого села, міста, країни, для нації, ну і для світу кінець кінця. Ну це вже, звичайно, люди самородки, такі генії, які для світу щось роблять. Дивіться, ось хотів би поговорити про взагалі ідентифікацію людини як українця внутрішньо, так? Але ось те, що ви сказали, воно дійсно дуже логічно, дуже правильно. В нас, на мій погляд, ось до вашої фрази, пробуксовує якраз ситуація, що для своєї сім'ї, для свого оточення у нас багато хто готовий робити. Ну, ми це бачимо зараз дуже багато і часто в проявах від найвищих щаблів до найнижчих суспільних. А ось далі, коли йде мова про суспільне, вже про щось інше, ось пробуксовує. Виходить така хуторська психологія. Чому так? Тому що людина, от наша людина, в силу свого виховання, в силу свого розуміння, Бог його знає, вона якось каже, от звідси сюди це моє, а от далі це вже не моє. Це коли заходиш от, до людини в квартиру, да? Там все шик, блеск, там все виметено, вичищено, видрено, натерто. А от двері відкрив на сходову клітину, і там уже на два пальці пилі, там уже недопалки валяються, там уже розумієте? От так от ми от для себе, от, це тому, що людина не те, що не розуміє, вона не хоче бачити того, що не може жити його сім'я, його квартира чи його будинок у вакуумі. Має бути поряд ще багато таких будинків, таких, і вулиця – оце їхнє, поле – оце їхнє. Його треба все берегти, тому що в квартирі нема нічого такого, що дає, наприклад, кисень, що дихати, на вулиці дерево, і за це дерево треба думати, його треба берегти, його треба, щоб ніхто його не зламав, це дерево, тому що воно тобі кисень дає, розумієш? Ну, в нас, власне, тобто такі порозуміння чужого дому за порогом, ось дім – це дуже обособлено щось, а не те, що ця планета, ця країна, це суспільство – це дім. Ну, якщо говорити про українця, на ваш погляд, як визначити, ну, що є визначальним для визначення того, що формулювання, що це українець? Ось людина – українець або там іншої національності, або людина, я не знаю, без національності. Світогляд не за паспортом, я маю на увазі. Знову ж таки, колись написав поет «Чуття єдиної родини». Ми маємо чітко розуміти, що воно оце рідне. Ми маємо знати, що українці, люди, які живуть на території держави Україна, це люди рідні між собою. Тому що вони друг від друга, так чи опосередковано, хоча, але вони залежать друг від друга. І оце треба чітко відчувати, це треба підтримувати друг друга, десь поправляти, якщо ти бачиш, що він не так робить, то треба просто сказати, що ти не так робиш, треба робити отак. А можливо, ти десь помиляєшся, то ти запитай сусіда, от я хочу отак і так зробити, як ти думаєш, це правильно буде чи неправильно? Якщо говорити про війну, я так розумію, для вас вона не стала сюрпризом, війна з Росією. Ось останній етап війни з Росією, який розпочався ось фактично в 2014 році. На ваш погляд, який контекст, які передумови були до того? Наскільки взагалі вона, як не дивно прозвучить, природній стан для українців, війна проти Московської імперії? Розумієте, тут я бачу кілька таких от факторів. Україна якраз знаходиться на оцьому перетині, на грані двох світів. Один світ, от Європа, це там, де люди спокон віків вели такий осідлий спосіб життя, тобто жили, займалися, скажімо так, вирощували собі пшеницю, картоплю, там займалися аграрієм, аграрними справами. А другий, туди от східніше, північніше, це жили племена, які в основному кочували.
вони були, вони не мали, для них вся земля була своя. Бо це теж має право на існування, така філософія, що вся земля – це наша. Але конкретно вони собі ходили зі стадами по полях, по лугах, от випасали свої стада. І от розумієте, от коли от люди, які де живуть осідло, коли хтось знаходить якусь річ, от, то він розуміє, що цю річ хтось або загубив, або поклав, її брати не можна, вона це не чиїсь. Твоя. От, вона не твоя, це чиєсь, да. Це чиєсь сусіда там, чи когось з другого села, чи вона просто лежить, хай вона собі лежить, краще її взяти, перекласти на видне місце, людина, яка буде повернеться за нею, щоб вона її знайшла. А от філософія, ну, якби світогляд кочівника, він йде, він знаходить там, ну я не знаю, там батіг, да, чи там на гайку, там, о, це мені послало небо, це я знайшов, це вже моє. Розумієте? І оцей от, і так сталося, що наша земля якраз на світорозділі оцих двох філософій. От. Туди от в Росію якби поїхало дуже багато українців. Дуже багато українців поїхало, і вони освоювали там і Норильськ, і Хатанга, і далі туди аж далекий схід. От. Вони вже стали, вони себе відчувають якби росіянами, русскими. Хоча їхнє коріння тут. От. Ті народи, які там народилися, в них отака от філософія. І ці люди, які туди поїхали, вони теж набралися тої, ну яка з ким поведеться. Да, ти приїхав на їхню землю, приїхав на Чукотку, і ти в дуже великій мірі приймаєш правила життя чукчів. Да? Чи приїхав в Якутію, правила гри якутів, евенки там, все. І ті вже люди, вони якби світоглядно, вони вже на Україну дивляться як на щось таке, де можна теж поїхати і щось взяти. Понімає? І вони дивляться, якби, що нам ця земля потрібна, от, вона має бути в нашому якби, керуванні, під нашим наглядом. От. Але не для того, щоб її там оберігали, бо це наше коріння. От. А просто воно нам треба, щоб було. Оце така от, це навіть не філософія, це в них такий от світогляд, розумієте? І вони завжди на це дивилися, як от вони ж кажуть, наша колиска Київська Русь, якби, да? От, на, Київ мать городов руських, от, так піклуйтеся за Київ, за мать городов руських. От, ви ж, ні, треба його просто забрати, щоб воно було, щоб воно було. Просто, щоб воно було. Тобто ми, в принципі, на рубежі ось Європи і Азії, по суті, якщо так логічно. Так. Вологий світ Європи, так, лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій, тлін, судоми, тірмина. Судоми, тірмина, якщо говорити про це. В нас велика біда, на мій погляд, ну, як на мій погляд, це загальна думка, доволі поширена, що ми до сих пір вихаркуємо дуже багато постколоніальної цієї свідомості, того, що ми були частиною Радянського Союзу, по суті, ось тим ресурсним придатком, який постачав в імперію, туди в центр, до Москви, і інтелектуальну еліту, і ресурс, і військовий ресурс, і економічний, і паливний, які завгодно. Вугілля, яке дуже багато чого зробило для економіки. Металургія, знову ж таки, література туди ж саме йде. Дуже багато хто навіть об'єктивно ставав, в принципі, тому що будуть читати мільйони людей, ти починаєш переходити на общепонятний для того, щоб тоді щоб це було світоглядно, да, якомога більше. Це не тільки в радянські часи, і дорадянські часи те саме відбувалося в Україні. І в нас формувалося це розуміння меншої вартості колоніальної такої провінції. Зараз ми незалежна держава, здавалось би, скоро 30 років, але при цьому всьому дуже багато в чому світоглядно спостерігається вся, знаєте, меншу вартість не тільки стосовно Росії, стосовно всього світу загалом. Ми орієнтуємось на всіх, якось є старші, які розумніші. Да, так. От ви знаєте, мене завжди якби дратувало, от коли от, особливо під час служби в радянській армії, ще, коли казали, ти що, не русський? Ну що ти не розумієш? Ти що, не русський? Так, да, не русський я, хлопці, я не русський, я українець. Розумієш? Тобто, якщо ти не русський,
то це вже ти якийсь не такий. Ти ну, або в тебе нога коротша, або крива, вона, ну, щось в тебе неправильно. От, і от що сьогодні удмурти кажуть, я русський. Да, я удмурт, но я русський. Тому що це значить нормальний. Так, да, це значить нормальний. Чеченці сьогодні, то саме. Як цього позбутись, на ваш погляд? Тому що ми все ж таки, на відміну від удмуртів, чеченців і так далі, маємо свою незалежність. І ми за неї воюємо зараз. Ми за неї воюємо більше 300 років. Так. От. Але як тільки ми це здобуваємо, ми от в силу своєї такої доброї натури, ми хочемо всім чимось поділитися з людьми. От, з усіма. Ми готові, ну я не знаю, зняти останню сорочку, ми готові, коли в нас є склянка води, от, то ми готові всіх напоїти. От, і до нашої рідної мами, можливо, черга не дійде, ми всіх напоїмо цією водою. Ну це в нас, я не знаю, якось так сталося, що, що ми от такі, такі, які ми є. Треба, напевне, зупинитися і згадати, що у нас перш за все є свої діти, всі діти, а не тільки кровні діти, от діти України. От. Треба згадати, що у нас є наші батьки, кого нема, то могили наших батьків, треба про це згадати. От. Треба просто усвідомити себе, що господарі ми тут хороші, погані, але господарі. Да, ми маємо проявляти свою гостинність, от, але до тих гостей, які ведуть себе як гості. Коли гость починає господарю казати, де йому поставити холодильник, де йому зробити кухню, а де йому зробити ванну, от це вже неправильно. І гостя треба якось казати, що ні, не треба сюди ходити. Ти собі йди, в тебе є от своя господа, де ти господар, от там от господарюй. А отут, і оце треба чітко, так тісненько сказати, є хто. Тобто такий собі політичний національний егоїзм повинен бути. Тобто усвідомлення. Его, ну егоїзм, якесь таке трошки негарне слово. Ну в нашому, в розумінні, скажімо так, взагалі. От. Але так, да, ми маємо стати егоїстами. Ну, нехай прагматизм. Ми маємо себе оцінити, ми маємо себе, ну ніколи, от два рідних брати, в кожного є своя хата, в кожного є своя квартира, в кожного є якась зона його особистого комфорту, в яку ніхто не може заходити, ні брат, нічого. Тож, ну так же народи, нації, кожен народ має свою зону особистого комфорту. Це є його держава, це є його сім'я. І навіть зазіхати на інші. Ну, навіть прагматизм, нехай не егоїзм, але прагматизм, такий національний політичний прагматизм. Так, да, в якійсь мірі, як було сказано прем'єром Великої Британії, що Британія не має друзів і ворогів, Британія має інтереси. Звичайно, якби ці, щоб ці інтереси, так як свобода. Що, я ж готовий покласти життя за твою свободу, але твоя свобода не має порушувати мою свободу. Звичайно. От і все. За що взагалі, дивіться, покоління клали життя? Ми говоримо, що боролись, зараз новий етап боротьби, який, в принципі, дуже гострий. В принципі, в нас є шанс. Зараз, напевно, один з кращих шансів. Здавалось би, да? А за що ми боремось? Як виглядатиме ось для вас суб'єктивно Україна майбутнього? Як вона має виглядати? Ми вже так привикли боротися, що для нас сам процес боротьби стає важливішим, ніж ціль, за що ми боремось. І це дуже це небезпечна річ. От ви зверніть увагу, коли стає питання на силу, на міць, на дух, хто кого переборе, ми завжди перемагаємо. Це і Революція Гідності навіть. Стали, вперлися і перемогли. Але коли потім починається мирне життя, громадянин, той, який взяв Київ, взяв Кирпичину, пішов на Майдан, він перестає вже бути таким відповідальним громадянином. І каже, все, там вони знають, що робити, а ми руки помили, пішли додому, все. Потім, коли залезали рани, дивимося, вони не те роблять. Хлопці, ви ж не те робите. Так, то ви такі, сидіти. І все, і народ більше не встає.
громадянське суспільство, воно тоді громадянське, коли громада постійно тримає на якомусь на повідку свою владу. І влада розуміє, що шах вліво, шах вправо, зараз буде серйозний окрик, а може і свист Бунчука якогось. Тому а в нас цього немає. І от дивіться, коли стає на силу, ми завжди перемагаємо. Коли стає на дух. Але от коли стає от на те мирне життя, коли починають ці от ключотвори писати нам закони, то все, вони крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком наступають на громадянські свободи, і ми підкоряємося, ми здаємося, і помаленьку вони знову заходять, і вони получаються зверху. От так, розумієш? Ну, ми якийсь колективний Ганнібал, знаєте, колись говорили оцих під час Пунічних воєн Ганнібалу, що ти вмієш перемагати, але ти не вмієш користуватись перемогами. Ти не вмієш. Він бив римлян багато разів, але зрештою він програв цю війну тоді. Все ж таки, Україна майбутнього, на ваш погляд, це все ж таки країна, де суспільство контролює повністю всі процеси держави. Однозначно, Громада має знати, от є такий постулат, контроль влади – це не право громади, це її обов'язок. От тільки тоді вона буде громадою, коли вона буде контролювати владу постійно, кожен день. І не просто там владу якусь ефемерну, а кожного чиновника. Починаючи від управдому, починаючи від ЖЕКу, починаючи від голови сільської ради, прийти і запитати, а чому? Чому тут от в тебе перед двором гарна дорога, а от та дорога виїзд на хутір, вона погана. Чому? Я там пробив колесо, я там розбив собі піддон картера, і те саме вигнало масло, тому що дорога там з ухабами. Ну, тобто це розуміння певної відповідальності, невідворотності відповідальності. У нас її немає чомусь. У нас ось немає репутаційного інституту, взагалі репутації. Можна робити все, що завгодно в медіапросторі і так далі. І все одно ти будеш займати ці посади, тебе все одно обиратимуть. І в нас немає розуміння, якщо в тебе є певний фінансовий статок, ти вже не підконтрольний закону стоїш. От дивіться, зняття недоторканності. Та недоторканність дає в нас реально оцей от статок майновий. Все. От дуже показово. Ти ж водиш машину? Ні, я ні, але... От, дуже показово. У нас от, якщо ти будеш завжди їздити по правилах, чітко, до міліметра виконувати всі правила, ти нікуди ніколи не приїдеш. Ти завжди скрізь запізнишся. Той, хто дозволяє собі порушувати правила, він завжди, на коні, він завжди впереді. Тому що у нас є правила дорожнього руху, як у всьому світі, але в нас ніхто не займається організацією цього руху. І от от став ти в лівий ряд в свою полосу, і ти будеш там стояти 2 години, поки цей світофор, а справа тебе обходять, і повертаєш з тої полоси, з якої не можна повертати. Найхитріші, так. Да, вони хитрі. Коли ти вже перед самим світофором, до тебе ж проситься, і ти пропускаєш, тому що, як це ж людина, а він собі думає, то всі лохи, я їх всіх кинув, я їх обігнав, от вони всі лохи. А ти ж класний парень, і я класний парень, ти мене пропусти, я влізу. Розумієш? І так в житті, точно так же в житті. Розумієш? Все село знає, що голова колгоспу краде, наприклад, чи голова сільської ради. От. Весь район знає, що голова райдержадміністрації краде і возить голові облдержадміністрації. Але ніхто не приходить, не бере його за руку, не каже «нізя». Ніхто не сідає, не пише заяву генеральному прокурору чи прокурору по місцю. Ну, хто такий в масштабі держави голова сільської ради? Це не такий вже великий, але в своєму селі він барон, все, йому він може, і ніхто його, більше тобі скажу, ніхто його не переобирає. Як це змінити? Тут треба систему плоскогубців. Тут треба, щоб народ був нижньою губкою плоскогубців, а влада стала верхньою. От якщо народ на сьогоднішній день, от на моє бачення, народ готовий стати нижньою губкою, то верхня губка, влада, не готова стати верхньою губкою, щоб оце все стиснути отак, і щоб
любий чиновник середнього рівня, він розумів, що в нього і знизу тиск, і зверху тиск. От коли народ обере собі оцю от верхню губку, владу, правильних людей, які прийдуть туди не взяти там щось, а туди дати. Дати своє знання, дати своє здоров'я, свою силу. Тому що абсолютна маса, абсолютна більшість тих людей, які можуть, які хочуть щось дати, в них нічого нема, бо вони вже все роздали, або в них забрали, в них в кармані. Але вони забрали. Довели, що вони є в цьому не байдуже. Да. Так от, їх туди не кличуть, тому що, ну, я не знаю, ти розумієш, людина готова в день виборів продати свої прошлі всі 5 років. Вона 5 років її обкрадали, а через 5 років йому принесли бутилку олії і гречки кілограм. І вона кинула свій бюлетень знову ж таки за цю владу, яка завтра ж в неї забере бідон олії і мішок гречки. Ну, тобто, 5 років вона буде потім їсти цю гречку з цією олією і все. А якщо повертатись до таких глобальних питань, роль, на ваш погляд, людини, особистості в історії, наскільки важлива? Тому що ми говоримо постійно про суспільство, як щось, знаєте, абстрактне. Але при цьому доволі часто ми бачимо прояви особистості, які змінюють хід історії. Знаєте, особистості – це ви маєте на увазі лідерів, так? Да? В тому числі. Ну, тобто, лідер може бути без посади. Людина, яка проявила Найчастіше таке буває. Розумієте, лідерами не народжуються. Народжуються гарні, розові хлопчики, дівчатка такі, те саме. Але проявляється характер лідера на тому, як він іменно з його дій виходить. Ще в школі, наприклад, от ми бачимо, там один хлопчик з задоволенням підкорюється, а другий от пробує управляти цим. Є дуже, скажімо так, визначальні такі лідери в історії, як, ну, нас взяти там Богдан Хмельницький, який першу державу зробив, заснував українську. Це реально. От, там, дуже багато. В світі дуже багато правильних людей, які стали лідерами. Але от, розумієте, лідер не появляється ні звідки. От, як і все в цьому світі не появляється ні звідки. Лідер має за собою якусь історію. От, розумієте, в нас дуже часто таке буває, що ми вибираємо людину, яка вчора вискочила десь ні звідки, і вдруг стає там лідером, і ми чекаємо від нього якихось лідерських вчинків, та не буде нічого цього, розумієте? Не буде. Лідер виростає разом зі своїми людьми в своєму оточенні, і вони його бачать, вони знають про нього, і він тоді потихеньку стає лідером. Це і там Лінкольн, і Джордж Вашингтон, і Пилип Орлик, який, до речі, написав вже першу конституцію. Це лідери, які виходять з якоїсь середини, і вони йдуть, і всі люди навкруги, вони бачать, як він стає цим лідером. У нас формується зараз ось така школа лідерів, скажімо так, в зв'язку з останньою Це школа життя просто. Ну, я ж про це і кажу. Насправді, школа лідерів – це може бути війна, може бути громадська активність, діяльність, там, може бути діяльність якась професійна. Згоден, в екстремальному середовищі ясніше проявляються оці риси. Тому що коли все добре, все мирно, все гладко, всі сидять там за столом, там ділять там шкуру там мамонта, там тоді воно якось. А коли проявляється якраз екстремальна ситуація, то тут дуже чітко видно, ця людина, вона побігла рятувати свою шкуру, чи дітей виносити з потопу, чи з пожару. Тут дуже видно, коли в екстремальній ситуації зразу кидається це в очі. От. І я не знаю, можливо, Господь нам і дає такі екстремальні ситуації, коли ми маємо подивитися і визначити для себе людей, які лідерами стають, і вже їм потім йти за ними, поставити їх на чолі своєї колони. Ну, тобто важкі часи породжують сильних людей.
Однозначно. Якщо говорити про країну, на ваш погляд, наскільки у нас взагалі є необхідні ресурси, можливості, перспективи взагалі, щоб Україна стала хоча б регіональним лідером? Ресурси величезні. Ви розумієте, Господь нам дав таку землю. У нас на сьогоднішній день тільки два якихось елементи нема з таблиці Менделєєва. От в Україні. Два. От. Вся таблиця Менделєєва у нас є. 40% світового чорнозему це в Україні, ви розумієте. На сьогоднішній день у нас є всі. Ви пам'ятаєте, як Гройсман писав письмо Ілону Маску? Що... Ну так. Так от Україна сьогодні одна із п'яти країн, яка може робити оцю от ампульну батарею для автомобіля, для Тесли. Да? От вона може робити, в нас все для чого є. Всі елементи, всі можливості. Ми можемо робити цю. І це визначила якась міжнародна та дуже авторитетна комісія. І от посилаючись на це визначення, наш прем'єр Гройсман написав Ілону Маску такого листа, що от ми можемо це робити, і те саме, давайте вкладайте свої інвестиції. У нас все для цього є. У нас є кадмій, осмій, все там, літій, то саме ми можемо робити. Але Ілон Маск сказав: хлопці, ви займаєте 168 місце по корупції, то саме, як небезпечній корупції. Тобто із 195 чи 3 країн світу взагалі. От ви 168, тому ні, ми з вами працювати не будемо. Розумієш? Нас сьогодні. Сьогодні міжнародна спільнота нашу країну боїться. По-перше, це тому, що вони нас толком не знають і не розуміють. Вони до сих пор нас кажуть «Раша». Mm-hmm. Розумієш, з України, Україна, «Раша». Це великий недостаток того, що ми не маємо от таких нормальних козаків в індустрії засобів масової інформації, які діють не тільки і не стільки всередину країни, хоча й всередину країни, тут ми теж гальмо, але не видають цю інформацію назовні. Вони не переконують світ, що що тут живуть нормальні люди, і ми можемо стати нормальною країною, розумієте? І в геополітичному плані сьогодні світ, в мене таке враження, вже просто плюнув на Україну. Вони вже готові віддати Україну Росії, тільки щоб тут хоч якийсь порядок був. Ми повинні ставати привабливими спочатку для себе. Ми повинні подобатись самим собі. Ми повинні стати реально господарями в своїй країні. Ми повинні реально... Ви розумієте, коли от зліва від тебе живуть, скажімо так, от якісь такі соціально неправильна сім'я, там вони там випивають, вони там десь щось підкрадають, в них там город бур'яном зарос, вони не роботящі. От. А зліва від тебе живе такий крепкий господар, який, скажімо так, гарно построївся, побудував собі хату, в нього порядок в огородчику, в нього там якась там живність, в нього... Все в нього добре, все в нього по полочках. От з якої сторони ти будеш вищий паркан робити? Ну, це зрозуміло. Розумієш? Тому... Дивіться, втома. Всі постійно кажуть, втома від війни, втома від боротьби. Я кажу не про людей, які активно в цьому долучені. Тому що доволі часто втомлюються ті, хто мало долучили до цього. Чомусь так стало, що... Але це ж інстинкт самозбереження. На мій погляд, взагалі, активні люди, ось ті, кого називали там радикалами, націоналістами і так далі, весь час, це такі собі лейкоцити нашого суспільства були, які перші реагували на якісь небезпеки, які вв'язувались в боротьбу. Зараз таке враження, що не модно знову ставати, якщо ось кілька років підряд це все ж таки всі орієнтувалися на цих людей, як на певні моральні орієнтири, зараз знову ж таки всі кажуть, а може ні, давайте якось мирно, давайте повернемось до спокійного життя. І це стає, як зараз кажуть, трендом. Трендом ось ці розмови про втому, про те, що інстинкт самозбереження, те, який спрацював тоді, можливо, про нього варто забути.
Це загроза серйозна для держави, на мій погляд. Це дуже серйозно. Як ви це бачите? Ти розумієш, це дуже тонка така, дуже тонка робота наших ворогів. Це дуже тонка робота тих людей, які, для яких ціль Україна без українців. Я тобі скажу по собі особисто. Коли в 2014-2015 році бувало таке, що я виривався в Київ з передка в 16-му ще, там, ну, чи на реабілітацію після поранення, чи просто там виривався на день-два. Я опускався в метро. Я не знаю, я не міг спокійно на це дивитися. Мені квіти дарували. Представляєш, от якась жіночка мені подарувала, в неї був день народження, вона з квітами їхала в метро, мені подарувала квіти. Ну, я не знаю, старалися там якусь там 200-500 мені в карман сунути, щоб я, розумієш? І це не тільки, це взагалі воїна сприймали як. А сьогодні воїн, їдучи, ну, я не знаю, можливо, з якогось заходу, можливо, там десь їздив там на облік ставати по формі, він їде в метро, і особливо, якщо в нього там є нагороди, він ловить на собі такі от, ну, якісь насмішкуваті погляди, знаєш. Це про те, що, знову ж таки, тут велике недопрацювання засобів масової інформації. Нас дуже сильно наголошують на тому, що на фронті є аватари, вони п'ють. Так, п'яниці скрізь є, хлопці. Це суспільство. Це зріз суспільства. Але чогось якийсь негарний п'яний випадок на фронті, він роздувається, про нього пишуть, а такі речі, як реально подвиги людей. От знаєте, була така операція «Жолобок». Під селищем «Жолобок». Так. Да, і от... десяток хлопців під командуванням рупора Романа Дубнєвича. Це мій побратим, Пугун Соша. Ну, ти, мабуть, знаєш рупора. Я особисто не знайомий, але так. Да. Сталося так, що їх забулися. Там. Ну, це, знову ж таки, наше командування, про це другий раз. От. Але вони там залишилися одні. І їх оточили. Вони 4 доби. 4 доби відбивалися, потім вони вийшли, витягнули 2 поранених, один з них смертельно потім помер, але вони їх витягнули. От. І я тобі скажу, вони ще в сепаратистів ЗУшку, зенітну установку, вкрали. Розумієш? Про це, ну, я не знаю, це реальний факт, зафіксований. Ну, про це ніхто нічого не говорить. І купа таких, ну, я не знаю, є реально легенди, є такий хлопчина Да Вінчі, який почав воювати 18 років. Це реально легенда, його, про нього треба в школах розказувати, про нього треба книжки писати. От. А про нього ніхто не знає. Ну, розумієте? І це от такі гальма нашого життя, які нам прикрутили наші вороги, от вони нам ці гальма зробили. Тобто не пишатися, а ганьбитися постійно. Власне, під кінець нашої розмови, ваше бачення подальших сценаріїв взагалі того, що відбувається в країні. Як це можна? Знаєте, це такий із ворожіння. Ні, це чисто суб'єктивно. Ось у вас враження, думки. Всі аналізують, прикидають, що може бути далі. Я думаю, все-таки от те, про що ми говорили з тобою, як тільки зустрілися, от я думаю, все-таки кінець кінцем суспільство, громада, люди, українці все-таки зрозуміють, що оці от політичні проекти, бізнес-проекти так звані, оці от такі от голограми там різні, от. Вони непродуктивні і вони направлені тільки на те, щоб
у нас щось забрати. У нас забрати не тільки матеріальне, нашу волю, нашу... І кінець кінцем приведуть до влади, не просто виберуть, а прийдуть і візьмуть за вуха отих от дядьків, які грамотні, потужні науковці. Кажуть, от ви 20 років вчите, як робити. Так от, не виходить, значить ви або неправильно вчите, а йдіть сюди і ставайте і робіть. Розумієш? Коли суспільство приведе до влади, ну не просто приведе, а заставить прийти до влади отих людей, які можуть реально дати Україні. Розумієш? Тоді, тільки тоді, ну, розкид, ну це таке діло, я не знаю. Є люди, які попіднімали свої країни, ну я не знаю. Ви знаєте, Ден Сяопін був комуністом, але він казав, що я передусім китаєць. Ну так. Ну, власне, тобто, перше – компетентність. Компетентність і принциповість в питаннях, які стосуються професійної діяльності. Моральні якості, от людина має просто хотіти зробити не просто своє, лишити слід в історії. Знову ж таки, тому що іменно в своїй пещері. Бо всі змінювали, в основному всі, хто змінював в історії, так чи інакше, вони просто нав'язували, так би мовити, своє бачення того, як має бути, і змінювали цей світ. Мені здається, на цій оптимістичній ноті ми можемо закінчити сьогоднішній ефір. Дуже дякую, що завітали в студію. Вибачте за сумбурність. Чому сумбурність? Ми говорили про речі, які, мені здається, варті для того, щоб осмислював кожен наш громадянин, кожна людина, яка вважає, що вона не просто так, не випадково живе в цій країні. Тому варто лишатись відповідальними, думати, долучатись до різних процесів і все ж таки розвивати в собі причинно-наслідкові зв'язки, якісь розуміння і здоровий національний політичний прагматизм. Лишайтесь громадянами, будьте українцями. До зустрічі.